Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працюють Наталія Старенець, переклад мовою жестів Дмитро Петелін. І далі у випуску дивіться про таке. Аби діти повернулися за партою. На Уманщині відновлюють школу після авіаудару. Ми надзвичайно велику підтримку отримуємо з місцевого бізнесу. У ковідному шпиталі Черкас в рази зменшилася кількість коронавірусних пацієнтів. Їх тяжкість зумовлена не самим ковідом, а супутніми захворюваннями. Хто замінив херсонських постачальників на ринку овочів та фруктів? Та чому зросла ціна на них? Ми посадили, у нас росте маленька капуста рання. У Великодню ніч із 23 на 24 квітня на Черкащині відмінять комендантську годину. Так хочуть уникнути скупчень людей біля церков, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У цей час посилять патрулювання вулиць правоохоронцями із силами тероборони. У разі повітряної тривоги необхідно пройти у найближче укриття. Тобто вони протягом практично всієї доби, починаючи від ранку суботи і до 22 годин неділі, вони можуть повноцінно планувати свої заходи щодо відвідування церков і далі традиційно зустрічати Великдень. Всі заклади церковні, вони будуть приймати своїх прихожан і правити відповідно до їхніх обрядів. Ну, крім всього іншого, я б хотів би наголосити, що починаючи з 24 числа у нас відбудуться зміни комендантської години. Початок комендантської години буде о 22.00 і діяти вона буде відповідно до 5 години ранку. Ідучи на зустріч підприємцям, нашим сільськогосподарським виробникам, звісно, ми намагаємося весь світловий день використовувати максимально для функціонування нашої економіки. Тому таким чином ми звузили тривалість самої комендантської години і збільшили сам робочий день. Мікрорайон на 25 тисяч осіб для переселенців планують побудувати у Черкасах. Про це у коментарі Суспільному повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Будівництво хочуть розгорнути на території колишнього полігону у Південно-Західному районі. Нині обговорюють практичні аспекти реалізації проекту. Ми вивчаємо посадку правильності, розміщення, тому що там якийсь садок потрібно буде строїти. Тому що це буде великий мікрорайон, десь близько 25 тисяч чоловік. Найближчим часом чекаємо офіційного звернення до нас щодо надання даних земельних ділянок, на яких передбачається будівництво. І максимально швидко будемо реагувати, тому що ситуація критична. Тут же ж ситуація така, реєстри закриті і, скажімо так, визначаємося, яким чином буде проходити будівництво. Вилучили вибухонебезпечні предмети та розбирають завали. Так рятувальники готують до ремонту одну зі шкіл на Уманщині, розповів її директор Сергій Малехін. Заклад освіти був пошкоджений внаслідок авіаудару на початку війни. Аби діти повернулися за парти, там мають попрацювати ще й будівельники. Чи встигнуть до нового навчального року, Тетяна Недбайло розповість. Вибиті вікна, потрощені стіни та стеля. Після авіаційного нападу ворога у цій школі вистачає роботи, каже рятувальник Олександр Караушан. Розбирають завали та демонтували натяжну стелю. Тут висота 4-5 метрів, це робота на висоті, тому нам були дані ліса, щоб ми могли дістатися до висоти і в безпечному порядку ми повинні їх були зняти. Тут дуже великий обсяг роботи. Працюємо по максимуму. Працюють тут четвертий день. Зірвали стару підлогу. Для того, щоб подивитися, наскільки можливі будуть наслідки, тому що бачите, пішли тріщини по плитах по всьому від попадання снаряду. Поки чекали на допомогу рятувальників, латати школу почали силами громади, розповідає виконувач обов'язків директора Сергій Малехін. Половина цих бетонних блоків лежала просто. Ми їх поставили,
дещо могли затулили плівкою, щоб не попадала тут сюди волога. Збитків, додає, оцінюють щонайменше у 12 мільйонів гривень. Для повного якісного відновлення, тому що тут вже нікуди, тут рідний дах міняти, він теж в аварійному стані, і котельню треба переробляти. Після рятувальників сюди запросять будівельників, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Ми надзвичайно велику підтримку отримуємо з місцевого бізнесу, тому дуже багато лягає саме на його плечі. Вони абсолютно пожертвовано відносяться до цих процесів, особливо до дитячих садочків, шкіл. Тому наразі, я думаю, що це буде рухатись вже трошки скоріше, оскільки загальнодержавна програма щодо відновлення території, вона вже прийнята і вже, ви знаєте, такі роботи проводяться і на Чернігівщині, і на Сумщині. За словами Ігоря Табурця, до 1 вересня школу відновлять, і 200 тамтешніх учнів повернуться за парти. Тетяна Недбайло, новини на Суспільному, Черкащина. Кількість коронавірусних пацієнтів суттєво зменшилася, розповів Суспільному завідувач ковідного шпиталю 3-ї міської лікарні Іван Терещенко. У січні, каже, за тиждень в середньому госпіталізували сотню осіб, нині ж у відділенні лише 18 хворих. Як під час війни тримається медичний фронт? Дивіться далі у сюжеті. Ситуація трошки знижена. Тетяна Магєря на лікарняному ліжку з неділі. До медзакладу приїхала з температурою 39 та кашлем. Мені зробили всі необхідні аналізи, підтвердили ковід і діагностували пневмонію. Протягом дня, говорить, не зводить очей від стрічки новин, стежить за перебігом війни. Поліпшують настрій, додає, розмови з донькою, яка нині у Фінляндії. Як ти себе почуваєш, мама? Хотілося б доця получше. Хотілося б доню, щоб краще, але поки як є. Що в тебе сьогодні? І давлення. І тиск 170 підвищився, незрозуміло чому. Та й четверо онуків, каже, розраджують. Тобі зараз буде щось робити? Ні. Як? Ну, як у лікарні, лікують, крапельниці ставлять, уколи роблять. Якщо пані Тетяна має сусідку по палаті, то 78-річний Степан Медушевський у кімнаті один. Чоловік на кисневому концентраторі. У березні він переніс інсульт, а тепер підхопив і коронавірус. Задихався, дихати важко було, легше стало. Хочу вже одужати, щоб і лікарям уже не набридати, щоб усе було добре. Лікарка-інтерн Ксанія Кобзар у ковідному шпиталі працює із серпня минулого року. На таку практику після навчання пригадує і не сподівалася. Спочатку було складно, але наші лікарі, куратори дуже допомагали. Вже зараз набагато менше пацієнтів, вже набагато краще, симптоми такі ж самі, але переносять пацієнти їх легше. Лікуємо, допомагаємо. Працюємо. І з початку квітня кількість коронавірусних пацієнтів зменшується, пояснює завідувач шпиталю Іван Терещенко. Сотню хворих лікували за тиждень у січні. Нині ж у відділенні 18 людей із позитивним тестом. В основному пацієнти потрапляють, їх тяжкість зумовлена не самим ковідом, а супутніми захворюваннями. Тяжких пацієнтів, справді, з пневмонією, з ковідною, їх близько 5-6 вони залишаються. І в основному це пацієнти, які були не вакциновані. Відсоток смертності теж знизився, додає. У квітні зафіксували лише один летальний випадок, тоді як попереднього місяця померло 5 людей. На даний момент у відділенні все більш-менш стабільно. Лікарня функціонує без якогось перевантаження. В даний момент це нормально. Якщо статистика і надалі радуватиме, каже лікар, то вірять, що Україна переможе не лише окупантів, а й ковід. Тетяна Недбайло, Тамазу Розія, новини на Суспільному, Черкаси. Через проблеми логістики та високу вартість пального. На Черкащині ціни на овочі та фрукти зросли на 22%. Повідомили у головному управлінні статистики області. Відтепер на місцевих ринках немає херсонської городини, кажуть продавці. Натомість єдиним постачальником овочів лишається Умань. Більше про це у сюжеті Вікторії Гончарук. Ціни високі, тому що дуже великий спрос. Вони одні єдинственні функціклірують на всю Україну. Продавчиня Наталія розповідає про уманський комбінат. Саме він, за її словами, нині забезпечує всю область овочами. Огірок, помідор їхній тільки. До Херсона доїхати і оттуда щось привезти – це просто нереально. Ні за які гроші ти не купиш ні здоров'я, ні життя. Спрос іде і через що такі ціни. Натомість фрукти, каже жінка, привозять зі складів у Львові.
апельсин, банан, в принципі, апельсин – то ціна та ж сама, що й була в прошлому році. Банан, да, банан подорожчав. Ну, у зв'язі з чим? Ну, я думаю, за того, що поставок немає. Тому що теж логістика дорога, ви ж самі розумієте, всі ми бачимо, які ціни зараз на заправках, і можна так сказати, і заправитися неможливо. І через що такі ціни? І опять же ж таки, воно все йшло через Київ. Все йшло через лівобережну базу, туди ніхто зараз не їде. Про те, що овочі та фрукти помітно здорожчали, каже і черкасець Євгеній Пащенко. Банани здивували. Це взагалі була ціна. Пам'ятаю, ще до війни вони десь в районі 26 гривень за кілограм коштували. А зараз я десь бачив в якомусь магазині 60 гривень за кілограм. Поки своя городина достигає у теплиці, нині продають те, що встигли закупити, розповідає продавчиня Людмила Василенко. Ми посадили, у нас росте маленька капуста рання, це місцева, брокколі, все, помідорчики, огірочки наші підуть десь після Пасхи. Ми їх топимо зараз, це те, що наше. А зараз це все привозне. Ви ж бачите, що ми в умовах війни і те, що в даний час у нас Херсон відрізаний, люди тримали продукцію, думали весною, щоб трошки заробити, бо з осені дуже подорожчали добрива. Тетяна Миколенко із розумінням ставиться до такого здорожчання. Жінка із Звенигородки. Каже, ціни у Черкасах такі ж, як і у їхній громаді. 20, 10, 15 і 20 гривень було трошки дешевше. Не жалуємося, поки як є. Головне, щоб був мир. У розпал овочевого сезону, кажуть продавці черкаського ринку, ціни мають зменшитися. Вікторія Гончарук, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Телеміст, аби об'єднати науковців з усієї України, провели у Черкаському державному технологічному університеті. Працівники закладів освіти із постраждалих областей розповідали про умови, в яких живуть та вчаться студенти. Попри війну, кажуть, робота триває і на освітньому фронті. Про це Тетяна Рева розкаже. Малюнки на столах, і в них багато жовтого, блакитного та червоного. Це вперше в університеті такий телеміст, говорить проректор Еміль Фауре. Страшна війна не роз'єднала український народ. У кімнаті ректор, проректори та декани по той бік екрану, науковці та студенти тих університетів, які найбільше потерпають від війни. Ми оголені, і ми дуже емоційно і чітко і правильно приймаємо ту ситуацію, яка відбувається. Кожен з них не приховує своєї радості знову бачити один одного та говорити про науку. Завідувачка кафедри Харківського національного університету повітряних сил Ольга Соловйова спостерігає за колегами на екрані монітору. Вона, як і двоє інших науковців, які сидять поруч, в Черкасах знайшли порятунок від війни. Ну, ця конференція – це як дійсно глоток якогось свіжого повітря, це спілкування з своїми колегами, це якийсь такий тихий оазіс. Еміль Фауре розповідає, за інформацією Міністерства освіти і науки, в Україні за час війни з Росією 1071 заклад освіти пошкоджено, 95 зруйновано повністю. Ці кадри ви зараз бачите на екрані. Ця цифра, на жаль, кожен день змінюється. І кожен день ми бачимо збільшення кількості пошкоджених, зруйнованих закладів вищої освіти, шкіл, коледжів, технікумів. І завдяки такому заходу вирішили підтримати працівників вищої освіти з усіх міст України, додає Еміль Фауре. Незважаючи на те, що ми знаходимося в різних куточках земного шару, в різних куточках України, єдиною метою розвитку України, єдиною метою розвитку науки, розвитку освіти. Бо попри війну навчання триває, хоч і дистанційно, каже студент Святослав із Харкова. В той момент, як ворог диктатурує, нам потрібно розвиватися. І ми будемо допомагати студентам, аспірантам, молодим вченим у цьому. І цьогоріч в Черкасах будуть випускники, нагородять і тих, хто створив ось ці малюнки, додав проректор. Та вже після перемоги. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. 1500 пасок для українських військових передали працівники профспілок Черкащини. Виробів замовили на 24,5 тисячі гривень. Це кошти галузевих профспілок області, повідомив голова федерації Петро Шевченко. Святкову випічку освятили та передали в Черкаський центр допомоги армії. Куди далі повезуть, розкаже Вікторія Будавіцька. Намазуємо зверху пасочку, прикрашаємо її монтарелью. Ніна Дмитрівна змазує білками, а я посипаю монтарелью. Це буде вже готова пасочка.
кондитерському цеху вже випечені пасочки прикрашають три кондитерки. З одного замісу на 35 кілограм борошна вийшла сотня 300-грамових пасок та 50 по 600 грам, розповідає бригадирка-кондитерка Ніна Кириченко. Дуже стара рецептура, вона в нас віками, і ми дотримуємося її, технологія ця. Тут яйця, цукор, ізюм, звичайно, борошно. Де замовити випікання такої кількості здоби, довго не думали, говорить голова Федерації профспілок Черкащини Петро Шевченко. Додає, були впевнені у професіоналізмі кондитерів цього цеху. Кондитерський цех – це наша галузева профспілка, тут працює, тому зрозуміло, що ми знали, що тут якісно буде приготовлено вчасно, і думаю, що ви бачили сам процес виготовлення, з якою душею жінки, які тут працюють, знаючи, що це свято, знаючи, куди поїдуть ці паски, вони вклали душу, своє тепло. Печуть паски з ночі, залишають вистигати, потім прикрашають і запаковують кожну окремо. Складений в коробки великодній хліб освячує військовий капелан. Паски чекають військові по всій лінії фронту, розповідає координатор Черкаського центру допомоги армії Івана Дубова. До свята їх відвезуть в Авдіївку, Мар'їнку, Бахмут, Краматорськ, Курахове та Слов'янськ. Кілька днів тому я отримала дзвінок від військових наших черкаських, і вони кажуть, ми вже на передовій, ви обіцяли до нас приїхати, а я, ну хлопці, а що ж привезти? Вони, а паски привезете? Ви знаєте, ну це так по душі, ну вони нас чекають, вони чекають нашу підтримку, вони чекають ці паски. Нині завантажують все приготовлене в один автобус, пояснює Івана Дубова. Далі розподілятимуть по автівках, які прямуватимуть на фронт, аби до Великодня кожен захисник отримав шматочок освяченого святкового хліба. Вікторія Будавіцька, Тамас Горозія, новини на Суспільному, Черкаси. Вирішили їхати, коли діти вже боялися виходити з підвалу. Так розповідають про свій виїзд із Чернігова Дар'я та Дмитро. Кажуть, найстрашніше було спостерігати, як змінюється емоційний стан малечі, бо навіть в укритті чули вибухи. У Черкасах родина перебуває більше місяця. І хоч тут знайшли спокій, та все ж мріють якомога швидше повернутися додому. Більше у сюжеті Тетяни Зозулі. Ну, это видео, когда бомбили, то есть работала артиллерия, там, я не знаю, радио или что-то, что это работало. То есть снимало там протягом 6 хвилин, то есть не были обстрелы там. Через такі обстріли родина практично весь час жила у підвалі, розповідає жителька Чернігова Дар'я. Ми спали в куртках, дітей одягали в кілька штанів, кілька кофт, в шапках, в курточках їх клали спати. Принесли туди матрас, ну, вже облаштовували собі там спальну зону, скажімо так. Але дійсно це дуже страшно. Найскладніше було дивитися, як на це реагують діти, розповідає Дмитро. Я так думав, що ну, діти цього не зрозуміють до одного моменту, поки так бахнуло над головою, що Емілія, в неї трусились коліна, і я її заспокоював 20 хвилин, старша дочка. У такі моменти розумію, що головне завдання – врятувати дітей, говорить Дар'я. Ще дорослому ще можна, так? Ну, там перебитися, десь щось там перекусити. Але коли на тебе будуть дивитися дві пари маленьких очей, холодні і не маючи що поїсти, то ну, це для мене найстрашніше. Через тиждень постійних обстрілів та повітряних тривог родина наважилася виїхати з Чернігова, додає Дар'я. Виїжджали нам ну, просто пощастило, тому що в нас автомобіля немає, а виїжджали друзі друзів. Їхали в Черкаси. Ми розбилися на дві машини з дітьми, наклеїли наклейки на автомобілі, що діти. Нині стежать за новинами та хвилюються, аби швидше настала перемога, бо там лишилися рідні, каже чоловік. І мама каже, моїм батькам вже 74 роки. Вона каже, синочок, ми ще побачимось чи ні? Я сподіваюся, що ми ще побачимось. А у неї з серцем її ліки потрібно постійно. І у неї є запас ліків тільки на 3 місяці. І якщо за 3 місяці, і тоді туди доїхати не можна. Вона каже, що якщо в мене закінчаться ліки, то я помру. 4-річна Емілія і досі пам'ятає життя у Чернігові. А там наш дом. І там ще війна йде. Так ми ще туди переїхали. А в Черкасах мені головне, це більше всього тут.
заходили додому, вона не хотіла роззуватися, знімати куртку. Ми розуміємо, що потрібно буде працювати над емоційним станом. Амалія менше, вона більше з мамою, більше на руках, тому їй не так передалося цей стан. У Черкасах Дмитро розважає дітей, а Дар'я готує пиріжки для тероборони та військових. Нас тут прийняли, нам допомогли фінансово, дітям дали одяг, нас нагодували, нас обігріли, прийняли, з нас не беруть за житло гроші, так? І тому ми розуміємо, що ми теж маємо допомогти наближити цю перемогу, хоч якось, тому ми допомагаємо готувати. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, новини на Суспільному, Черкаси. І це була остання інформація випуску. Миру та спокою бажає вам команда Суспільного. Дякуємо, що з нами. Все буде Україна.